Фильм о лидере крымских татар покажут на кинофестивале «Молодость». Лента «Мустафа» вошла во внеконкурсную программу. Это кино об украинском политике и общественном деятеле Мустафе Джемилеве. Также на «Молодости» вспомнят кинорежиссера Олега Сенцова. В этом году в фестивале примет участие крымско-татарский режиссер Нариман Алиев с короткометражным фильмом «Без тебя». Ми не можемо не згадати про ті страшні події, про ті злочини сталінського режиму, які були і направлені проти татарського, кримсько-татарського народу. І сьогодні ми це чуємо, які обшуки йдуть у Криму, що відбувається з забороною Меджлісу. І я думаю, що цю картину буде дуже цікаво подивитися. Вона присвячена, безумовно, центральна постать – це Джемільов. І дуже багато робиться. Ще нам подзвонили, сьогодні зробили і документальний фільм про Джамалу. Але, на жаль, ми не встигаємо його показати вже, мабуть. Але що ще вигадаємо? Тобто будуть ще і приємні несподіванки. Це документальний фільм. Ми показуємо його окремо як спеціальну подію. І дуже сподіваємося, що цей фільм буде включено до офіційної програми Берлінського фестивалю. Те, що стосується Сенцова, у нас не закінчується, присвячено завжди. Ми працюємо спільно з Європейською кіноакадемією, яка за нашою ініціативою почала цю підтримку Олега Сенцова. І, безумовно, ви побачите Олега Сенцова на екранах поки що. І ми, як все наше суспільство, за нашого друга, який починав свій творчий шлях на кінофестивалі «Молодість», безумовно продовжуємо боротися.